Доступні ліки, урядова програма забезпечення безкоштовними чи за невелику доплату медичними засобами вельми актуальна серед жителів та гостей Закарпаття. При важких і хронічних захворюваннях люди активно користуються нею, аби полегшити собі життя, як у сенсі здоров'я, так і у плані економії коштів сімейного бюджету. Зараз дуже слушно, бо необхідно ліків багато, а грошей мало. Тому, да. Та мені, чесно сказати, не потрібні особливо. Слава Богу, не потрібні поки. Я чула програму, але не користувалася. Доказові ліки так, користуюся програмою. Понад 400 лікарських засобів беруть наразі участь у програмі. Це зареєстровані в Україні препарати, які пройшли експертизу перед їх державною реєстрацією, як вітчизняного, так і іноземного виробництва. Це від серцево-судинних захворювань, це цукровий діабет, інсулінзалежний, інсулінезалежний, це і психіатричні пацієнти, це і бронхіальна астма, і знеболюючі, тобто величезна група препаратів, де, скажімо так, якщо пацієнт знаходиться з хронічними захворюваннями і попередження ускладнення від мозкових захворювань, тобто інсультів, тобто дійсно велика категорія препаратів, які можу отримати. Для цього достатньо звернутися до сімейного лікаря навіть телефоном, а той випише електронний рецепт з кодом. Далі пацієнт отримає потрібні ліки у будь-якій аптеці. За відсутності препарата провізор запропонує його аналог, можливо, з доплатою. У 2022 році, враховуючи навіть повномасштабну війну, доступні ліки не зупиняли свою реалізацію. І за 2022 рік реалізовано понад 10 мільйонів рецептів отоварених. Це в загальну суму понад 2,3 мільярда гривень. На 2023 рік і надалі заплановано реалізація даної програми урядової. Передбачено 4,3 мільярда гривень на цю програму. Доступні ліки діятимуть у 2023 році з майже удвічі більшим фінансуванням програми з державного бюджету. Варто додати, спектр препаратів у Міністерстві охорони здоров'я у цьому році обіцяли розширити, запевнив Анатолій Пшеничний.